Ну що ж, дізналися, як можна гарно провести час увечері. Ну, а ми знаємо, як гарно його провести вранці. Це прокидатися разом з ранком по-київськи, тож ми продовжуємо. Настя, ось ти взагалі пам'ятаєш, яким чином взагалі і коли заробила перші гроші? Так, я пам'ятаю цей момент чітко. Це було на першому курсі, і сталося це завдяки інтернету. Там через певні знайомства мені запропонували зробити переклад. Причому переклад дуже простий, з російської на українську мову. Я його зробила, відповідно, відправила, і потім мені переказали кошти на мою картку. Боже, ну це солідний дуже заробіток. Уявляєш? Ну, скільки, я тобі не скажу. Ну, це були шалені гроші, напевно, для першокурсниці. Картка, інтернет, це взагалі. Але заробітком в інтернеті нині мало кого здивуєш. Інша річ, ось яким саме чином ці гроші заробляти. Пишучи вірші, коментуючи історії, шукаючи номери автівок чи розв'язуючи навіть задачу. Ну, знаєш, вони відверто кажуть, я взагалі не зрозуміла, як це можна там, пишучи вірші, заробити гроші. Ну, добре, пишучи вірші, ще можна там... Виклав вірш, його багато людей прочитало, можливо, якимось чином нарахувалися тобі певні кошти, а ось шукаючи номери автівок і розв'язуючи задачі, знаєш, мені здається, що у школі всі вже не розв'язувалися цих задач на математиці, і гроші за це навряд чи хтось захоче заробляти. Ну, отже, я тобі розповім, власне, у мережі існує такий спеціальний сайт, на якому за допомогою генератора випадкових номерів видають... які-небудь автономери. Задача користувача ресурсу – якомога швидше знайти реальний автомобіль з точно таким номером, сфотографувати його і надіслати на сайт, за що врешті отримати кошти можна. Ну, як на мене, це такий досить сумнівний варіант, тому що всі ми знаємо, існує фотошоп, існують справжні майстри фотошопу, взяли, подивилися, ага, такий номер, вставили і все. Ну, гаразд, тоді ще один варіант заробітку. Тут можна отримати гроші тільки за свої інтелектуальні здібності. Отже, заходиш на сайт, далі обираєш розділ «Інформатика», «Математика», «Хімія» або «Фізика». Вирішуєш задачу і таким чином накопичуєш бали. Ну і, власне, потім за кількістю балів ти або проходиш, або ні, в головний турнір, і якщо вдається виграти змагання, ти володар цінного призу. Ну, це вже так більше схоже на правду, аніж ця історія з автономерами. Цікаво, що наш Андрій Нєшин також вирішив дізнатися, як же воно заробляти в інтернеті. Що з цього вийшло, дізнаємося з наступного сюжету. Українці навчилися заробляти у соціальних мережах. Так, саме заробляти. Проте досвідчені блогери стверджують, що швидко великих грошей очікувати не варто. Чи відео набирають по мільйону, то це 250-300 доларів з відео, яке набрало мільйон просмотрів. Це, в принципі, усреднена сума кліків на рекламу. Тож, поки для деяких юзерів відеоблоги, ютуби, фейсбуки та інстаграми – це спосіб комунікації, для інших – це реальний спосіб заробітку. Блогери стверджують, вдалі сторінки в соціальних мережах допоможуть заробити реальні гроші. Важливо определити вашу цільову аудиторію. А перед этим, конечно, определиться с нишей, в которой вы хотите развиваться. Для этого есть специальные сервисы. Не підіймаючись з дивану, навряд чи ви зробите відео, яке принесе вам хоч якісь гроші. От і Анжеліка тільки почала вести власний канал про здоровий спосіб життя та спорт і сподівається завоювати велику аудиторію. Чоловік зв'язується з нами, говорить, що він як-то хоче продвинути свою продукцію, і ми вже дивимося, цікаво ли воно нам. Это будет мотивировать людей в здоровый образ жизни, в спорт. Если нет, тогда мы не беремся за это. Лайки, кількість друзів та підписантів вашої сторінки, а ще ведення груп та написання ваших новин із світлинами збільшують ваш прибуток у геометричній прогресії. Адже такою сторінкою та її власником зацікавиться потенційний рекламодавець. Якщо людина хоче розвити якийсь блог і на цьому в подальшому заробляти, то, конечно же, лучше сделать сайт, и, потому что социальные сети – это как сарафанное радио, это в основном вовлечение, то есть это увеличение количества массы людей с помощью всех-всех-всех социальных сетей и с желанием в будущем их потом перевести на свой сайт. Але не завжди рекламодавці дають за це гроші. Блогери стверджують, це може бути і бартер. В плане оплаты, как будет нам удобно или им. То есть это может быть и через интернет, может быть наличкой. Ну, если может быть даже и бартер, то, в принципе, если что-то интересное, почему бы не согласиться? Зазвичай у своїх блогах дівчата розповідають про відпочинок, дають поради з догляду за собою тощо. Хлопці теж не пасуть задніх, займаються спортом або ж знімають екстремальні відеоролики. Якщо я просто візьму якесь відео, загружу на YouTube і там буде хоч 10 мільйонів, я не отримаю за це відео ні копійки,
поки моє відео не буде монетизовано, тобто поки на ньому не з'явиться реклама. Тому, щоб було більше переглядів, а значить і заробити побільше грошей, блогери готові виробляти і знімати якісь нісенітниці. Проте досвідчені фахівці з відеоблогерства попереджають, що солідні рекламодавці не будуть зв'язуватись з такого роду контентом. Але багато користувачів міжнародної павутини просто спілкуються або ж використовують її в роботі. Проте все більше українців зрештою починають заробляти через інтернет та соціальні мережі. Хто знає, може ви наступний?